На сайт міської ради був поданий громадський проект під номером 35 придбання візуалізатора ВЕН «Веноскоп». «Веноскоп» – це легка річ, яка дасть змогу знайти у пацієнта, який перебуває в домашніх умовах, з захворюванням онкологічним, серцево-судинним захворюванням, пошуку ускладнених вен. Для людини, в якої тонкі вени, не лопають, воно просто візуалізує руку і показує, де яка сильніша і краща вена.